Сьогодні відзначаємо найбільше і найвизначніше свято для України і для українців – День Незалежності. Продовж століть наші предки відстоювали те, що важливе для кожного – рідний дім, де зростав, робив перші кроки, навчався, ставав тим, ким ти є. Батьків, які виховували любов і відвагу. Рідну землю, де кожен відчуває себе по-справжньому, як вдома. Незалежність – це те, що об'єднує нас, об'єднує Україну. Те, що гарантує, що перші кроки наших дітей і внуків будуть зроблені під гучне «Слава Україні!». Щирі вітання з нагоди цього знакового дня – Дня нашої Незалежності. Нині, коли Україна протистоїть страшному і безчесному ворогу, це свято набуває нових сенсів. Тисячі захисників і захисниць своєю кров'ю вписують сторінки історії нашого незламного та сміливого народу. Схиляємо голову перед тими, хто пожертвував життя за незалежність України. Завдяки їм ми не втратили нашу землю, нашу Україну. І з вдячністю згадуємо тих, хто продовжує боротьбу за вільну, самостійну українську державу. У цей день бажаю всім переможного миру, щасливої долі, сил і наснаги, оптимізму та звершень в ім'я України. Хай живе наш незламний вільний народ! Слава Україні! Слава нації!